Добрий день, дорогі друзі, гарбузоводи. Гарбузоводи України. Всіх вітаю. Бажаю всім добра, здоров'я. Сьогодні 29 червня виїхали на поле подивитися, що тут у нас робиться на цьому полі. Ось. Поле 370. Посіяні гарбузи 6-7 числа травня. Ось така українська ватоплідна. Маса є. А що буде там далі, то дасть Бог, будемо чекати. Хоча починає трошки зав'язуватися. Ось бачу. Ось тут маленькі, ну ще рідко, але вже починає. Пустоцвіт є. Кропив я їх на початку, як зійшли, були, вже було 6, десь 8 листочків. Оракул. Українські гумати. Ой, ну і давав там тілт від хвороб, бо таке було, зіщулилося якесь таке, ось таке, якось це листя. Ну, трошки дало результат. От. Ну так, файний результат дало. І недавно я днів 5 ще можна було пройти у рядах, ще трактор проходив, покропив, дав 5 кілограм на 200 літрів на гектар карбоміда. І такий в мене був росток, якась жижа чорна, всі вони чорні, от. Тільки назви, мабуть, не однакові. Ну і результат, от за 5 днів, що було проїжджав трактор, я просапував, вже без бурін йшов, бо знімало. Просапав, і от вже все, вже затягнуло все. Все поле. Ось так ради. Ну, віди є. А урожай від Бога, бо Бог родить. Тому всім бажаю добра, всім бажаю урожай. І собі, і вам, і сили здоров'я трудитися. Щоб ви трудилися і мали з того труда. І раділи, і тішилися, і я з вами. Добре всім, всього найкраще. Ще хочу сказати, що він маленький агроном наш вийшов на поле. Теж обстежує території. Ось. Це багатострадальні гарбузи. Вони два рази толочені, тільки під культивацію, але виживають. Вижили і щось починає рости і розповзатися. Ну, дасть Бог. Буде. А не буде, це все одно дорога, це таке. Ось мої помічники, соучасники, ось агроном. Це учасник. От. В процесі. Давид. Привіт, Давид. Давид. Ана, Давид. Привіт. Дай привіт всім. Добре. Всім бажаю доброго. Все найкраще. От наш агроном і перевернувся. Гарбуз його завалив.